Степан Руданський, Старий вовк. Сто вовків. Чого, брате, так збілів? Що з тобою сталось? Ах, за мною через став аж 100 вовків гналось. Що ти кажеш, 100 вовків? Та б село почуло. Та воно пак і не 100, а 50 було. Та й 50 диво в нас, де б їх стільки взялось? Ну, Іванцю, нехай так, але 10 гналось. Та й 10 не було, знать один усього. А як один, аби вовк, страшно і одного. А може то і не вовк? А що ж то ходило? Таке сиве та мале, а хвостик як шило. Старий вовк. І знемігся старий вовк, ледве що плететься, аж з ягнятами вівця на полі пасеться. Приходить він до вівці, став на задні п'яти, просить собі на обід одного ягняти. А та й каже, що не дам, не мої ягнята, а от он де тато їх, попроси у тата. Пішов вовк до барана, став його благати, щоби йому на обід ягня яке дати. А той тільки вгору гоп, як тріснув рогами, так старого й покотив до гори ногами. Підійнявся старий вовк, ледве що плететься, аж дивиться, із лошам кобила пасеться. Підійшов він і туди, став на задні п'яти, просить собі на обід в кобили лошати. А та й каже, що не дам, не моє лошатко. А от, каже, на горі ходить його татко. Вовк до огера йде, став його благати, щоби йому на обід лошатеє дати. А той каже йому: «Стій, пораджуся мами». Обернувся, як кресне його копитами, аж на гони старигань полетів до лиха. Покотився разів 5, підійнявся стиха. Іде далі старий вовк, ледве що плететься, аж з пацятами свиня на горі пасеться. Іде бідний, і туди став на задні п'яти, просить собі на обід одного пацяти. А та й каже, що не дам, не мої пацята, а он, каже, попроси, коли хоч, у тата. Вовк іде до кабана, став його благати, щоби йому на обід поросятко дати. А той його примостив задом над скалою та спереду, як турнув вовка головою. То так бідний старигань згори й покачався, і лежав він та й лежав, далі обізвався. «Отак, каже, коли хоч щонебудь зробити, то до батька не ходи поради просити». Кінець. Ставте свої лайки, вподобайки і до зустрічі на каналі «Світ казок».